Ворожа артилерія і важкі міномети. Найгарячіше на приморській ділянці фронту. Мільйони евакуйованих. Флорида готується до зустрічі з ураганом Доріан. Стародруки на городі. Житель Черкащини передав музей унікальні літописи старообрядців. Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Трагедія у Тернополі. Невідомі підкинули вибухівку на подвір'я ректора економічного університету Андрія Крисуватого. Він та його дружина госпіталізовані. В обласній лікарні повідомили, що стан потерпілих важкий. За попередньою інформацією, вибуховий пристрій спрацював у той момент, коли чоловік узяв його до рук. На місці злочину працюють оперативники. У поліції інцидент наразі не коментують. Більше подробиць у наших вечірніх випусках. Чотирьох українських військовиків поранили на сході минулої доби. Російські найманці відкривали вогонь 10 разів. Найгарячіше було на Маріупольському напрямку. Бойовики гатили із важких 120-х мінометів у районі Водяного. На інших ділянках били з гранатометів і стрілецької зброї. Сьогодні на лінії розмежування зафіксували одну ворожу провокацію, повідомляє штаб операції Об'єднаних сил. Тристороння контактна група сьогодні знову засідає у Мінську. Говорять про безпекову ситуацію на Донбасі, зокрема, і про заблокований процес розведення сил у станиці Луганській. Раніше українська сторона повідомила про завершення демонтажу фортифікаційних споруд біля зруйнованого мосту. Піротехніки також очистили від вибухонебезпечних предметів ґрунтову дорогу, якою мають підвозити техніку до мосту. Водночас представники української сторони зауважили, поки що немає підстав стверджувати, що окупанти теж демонтували всі споруди зі свого боку. Двох поранених бійців намагаються повернути до повноцінного життя медики Дніпропетровської лікарні імені Мечникова. До шпиталю військових доправили з передової у край тяжкому стані. Один із них був поранений під Попасною, інший у Зайцевому. Про нинішній стан вояків розповість Олена Мендалюк. Боєць позивним «Майбах» просить не показувати його обличчя. Він родом з Київщини. У лавах Збройних сил 5 років. До демобілізації залишалися лічені дні. Та 30 серпня під Попасною спалахнув жорстокий бій. Ворог гатив з кулеметів. Побоїще тривало близько 40 хвилин, коли в бік військового прилетіла ворожа граната. Нас підняли по тривозі. Ну і в ході бою, на жаль, все, що я пам'ятаю, це свист снаряду, і він мене влучив. Далі попомню смутних, мене вже латали, визвали в лікарню там, на операцію. Це все. Тобто сказали, що попала граната в ДРПГ. Лікар Сергій Риженко показує знімок. Офіцерові ЗСУ вирвали частину суглоба, руки, поранена нога. На щастя, граната не розірвалася, що, можливо, і врятувала життя бійця. Виривають кості локтевого суставу. І ми, повреження, звісно, і зв'язок, і мишці. Це дуже довго лечиться. Це буває, що врачі-хірурги годами делают все возможное, чтобы восстановить движение. Зачастую идет замена сустава. Офіцер вже третю добу у реанімації. Його стан медики стабілізували та готують до операції з відновлення суглоба. Оперативного втручання чекає Дмитро. Його поранило у Зайцевому. Він повністю був обслідуваний в лікарні Мечникова. І потім направлений в 16-ту лікарню, де хірурги, які займаються тільки кістю, в спеціальному відділенні, проводят оперативные вмешательства по восстановлению функций для того, чтобы он мог сгибать все пальцы, чтобы не потерял двигательные функции. Хлопці одужують, однак в обох попереду не одна операція і місяці реабілітації. Олена Мандалюк, Іван Біленко, новини, телеканал Інтер, Дніпро. Причиною масового отруєння людей на Одещині стало недотримання санітарних норм у Яці, де продавали шаурму. Нагадаю, на лікарняних ліжках опинилися десятки людей, у них медики виявили сальмонельоз. 23 постраждалих досі в лікарні, серед них 3 дітей. Подробиці дізнавався Андрій Анастасов.
Кіоск швидкого харчування в селищі «Авангард» під Одесою. В останні дні серпня тут активно торгували шаурмою. Згодом 40 людей госпіталізували, серед них і діти віком від 3 років. Симптоми всіх однакові – підвищення температури, інтоксикація, діарея. Сьогодні вже відомий остаточний діагноз – сальмонельоз, тобто кишкова інфекція. Бактеріальна інфекція, возбудитель попадає в організм чоловіка, я ще раз повторю, тільки через рот. Зараженной пищей, зараженной водой. Достаточно тяжело протекает, особенно она тяжело протекает у маленьких детей. В среднем 5-7 дней длится лечение. Наразі в лікарні залишаються 23 людини, 4 діти. Стан середньої тяжкості. З журналістами спілкуватися відмовляються. Що ж до кіоску з шаурмою, то перевірка виявила там численні порушення норм санітарного законодавства. Поліція відкрила кримінальне провадження. Винуватцям загрожує штраф чи 3 роки обмеження волі. В торгівельному павільйоні дійсно не було забезпечено водопостачання, звичайно, не було водовідведення, не було виробничих приміщень для того, щоб готувати продовольчу сировину для шаурми, не були створені умови для дотримання правил особистої гігієни. Зараз кіоск зачинений, де власники – невідомо. Місцеві мешканці розповідають, ця торговельна ядка була дуже популярною у жителів селища. Особливих нарікань на роботу продавців не було. Ну, кожен день там стабільно народ, хто з роботи йде, хто просто лінь готовить. Ну, сам кушал, но не сказал бы, что там что-то прям не так, что там мясо упало, подняли, дальше готовят. Самая стандартная шаурмушка. О том, что могут отравиться люди, даже не подозревали. А от обласна держадміністрація після цього інциденту вирішила провести перевірку всіх подібних об'єктів на Одещині. І в разі виявлення порушень місцеві чиновники мають закрити ці торговельні точки. Утім, чи доведуть справу до кінця – невідомо, адже це не перший випадок отруєння шаурмою, придбаною на ядках. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, новини, телеканал «Інтер», Одеська область. Закон про скасування депутатської недоторканності переданий на підпис президентові. Про це повідомляє сайт Верховної Ради. Документ депутати ухвалили напередодні. І ще 7 законопроєктів авторства Володимира Зеленського Конституційний суд має розглянути протягом 2 місяців. Про це повідомив його представник у КСУ Федір Веніславський. Після того, як Конституційний суд вивчить усі документи і надасть висновок щодо їхньої відповідності вимогам основного закону, Верховна Рада зможе їх схвалити. Нагадаю, напередодні парламент скерував на розгляд до КСУ 7 президентських законопроєктів. Зокрема, про право глави держави призначати і звільняти керівництво ДБР і НАБУ, про скорочення кількості парламентарів у наступному скликанні до 300, про позбавлення мандата за кнопкодавство і прогули та про закон від народу. Народні депутати хочуть заборонити вільний продаж сім-карток. Відповідний законопроект уже у парламенті. Його автори – депутати з фракції «Слуга народу». Документ передбачає купівлю сім-карт із обов'язковим укладанням договору з оператором. Якщо законопроект ухвалять, він набуде чинності з січня наступного року. Ініціатори посилаються на схожий досвід інших країн. Така норма діє у Росії, Польщі, Німеччині, Бразилії, Південній Кореї. Скандал на Черкащині. У місті Тальне систематично зливають у річку брудну воду. Люди підозрюють у цьому місцевий цукровий завод. Що екологи виявили у річці і хто все-таки винен, розкажуть наші кореспонденти. Мальовничий берег гірського тікища. Тут жителі Тального проводять свій вільний час. Та попри зовнішню красу, у воді немов все вимерло, каже пан Григорій. За 5 годин риболовлі його садок геть порожній. Чоловік впевнений, це наслідки отруєння риби минулого тижня. Дуріла, поверху ходила, чумна. Таке, каже, не рік. Якщо завод робить, то в оцю пору, каже, не рік. Та її дохлої вона не сильно так траванули. Вона дурна зробилася, її ловили, фатали, хто чим бачив. Це той самий Тальнівський цукровий завод. Він стоїть на березі притоки гірського тікача, річці Тальянці. Місцеві жителі вважають, що саме підприємство забруднює воду, скидаючи свої стоки. Ця стічна труба виходить з території заводу. І що характерно, вище за течією Тальянки від труби дно річки. Відносно чисте, але от нижче буквально встелене невідомою речовиною.
Тільки-но наша знімальна група приїхала на місце, як до нас вийшли представники підприємства. Цей чоловік активно цікавиться, що ми знімаємо і для чого. Запевняє, завод у Тальянку нічого не скидає, а вода у річці просто так цвіте. Щоправда, не на камеру. Не треба мене фотографувати, я ж не публічний. А хто ви? Я карабчик. Після майже годинних переговорів чоловік усе ж погоджується провести нас на територію. Каже, труба, яку ми знімали, звичайна зливова каналізація. Дозволи на викиди у заводу є, а от скидати нічого, запевняють працівники. До початку сезону переробки буряку підприємство законсервоване. Коли дощі, дощові води входять в Тальянку. Зараз тут нічого не тече, ви самі бачите. Десь воно дренірує, не знаю. Завод не працює з грудня місяця того року. А от екологи минулого тижня таки зафіксували зливання з території заводу прямісінько у Тальянку. Вище скиду перевищень немає. Перевищення якраз є в місті скиду і нижче скиду. Виявили перевищення згідно нормативів Міністерства аграрної політики та продовольства України за висліри речовини, біологічне споживання кисню та хімічне споживання кисню, також азотамонійний. Аби з'ясувати, що саме скидали з території заводу у річку, екологи хочуть залучити до розслідування поліцію. Матеріали з результатами проб і протоколи інспекція найближчим часом має передати до правоохоронних органів. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаська область. Гроші на смітник. На Волині скандал довкола будівництва полігону для побутових відходів. Облаштувати звалище неподалік Володимира Волинського за 20 мільйонів гривень взялося приватне товариство з Рівного. Але відбувається це радше на папері. Більше розкаже Сніжана Сидорук. Тарас Сватко вже півроку інспектує будівництво полігону у Володимирі-Волинському. Активіст переконує, сміттєзвалища будують лише на папері. Немає застеленої плівки, яка передбачена актами виконаних робіт. Тобто вона мала бути там вже в 2018 році лежати. Торік на будівництво полігону Державний екологічний фонд виділив 5,5 мільйонів гривень. Встигли викопати котлован, придбали гідроізоляційну плівку і бульдозер. І вже переплатили як мінімум вдвічі, стверджує Тарас. Бульдозер за 1 100 000 гривень. І його реальна вартість – це максимум 400 тисяч гривень. Плівка коштувала десь в районі 2 мільйонів гривень, і ціна також завищена. Ця плівка коштувала в такому метражі не більше 900 тисяч гривень. Замовник будівництва – комунальне підприємство «Полігон». Обласне НАБУ. КРУ приїжджало, переміряли, дивилися. Все согласно акту виконаних робіт, їм заплачено. Ні копійки більше. Ще радянський бульдозер ми застали на сміттєзвалищі. Поряд працює більш сучасна техніка. Це транспорт приватної компанії-підрядника з Рівного. По проєкту, ну так як ми плануємо зробити не свалку, а такий по екологічним європейським стандартам, це технологічний такий от полігон. Згідно європейських норм, значить, ми тут повинні викопати траншею, уложити дренажні труби, сформувати колектор, куди буде збір фільтрату проходити, устелити захисну плівку геомембрану. Захисну плівку, яку не знайшли на полігоні активісти, на момент приїзду журналістів усе ж привезли на будівництво. Тепер її почнуть укладати, але кошти на це ще не отримали. Варто десь в пределах 300 з лишнім тисяч. А до завершення все їм зробити, труби там, 5 з лишнім мільйонів. Ще їм заплатити по актах. Загальна вартість будівництва полігону більш ніж 12 мільйонів гривень. Частину грошей на роботи виділила і міськрада Володимира Волинського. Про конфлікт навколо сміттєзвалища чиновники знають. Неодноразово перевіряли комунальне підприємство, відповідні структури і перевіряють і зараз. Ми найбільше в цій ситуації хвилюємося, щоб об'єкт був завершений, зданий в експлуатацію. Нещодавно з екофонду для Володимир-Волинського сміттєзвалища виділили ще майже 6 мільйонів гривень. Здати об'єкт обіцяють за кілька місяців. Активісти ж запевняють, контролюватимуть кожну гривню на цьому будівництві, аби державні мільйони не зарили у смітник. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Волинська область.
ДТП з пасажирським автобусом на Прикарпатті. Одна людина загинула, двоє травмовані. Як повідомляють у поліції, у селі Бондарів рейсовий автобус з сполученням Івано-Франківськ-Калуш зіткнувся із ваговозом. Водій фури з місця аварії втік. Та вже за кілька годин поліцейські затримали його на одній з франківських вулиць. Там він потрапив ще в одне ДТП. Цього разу вантажівку підрізала іномарка, минулося без жертв. Відомо, що водієві втікачу 60, він із Тернополя. Експертиза підтвердила, що чоловік був тверезим. Сімейна драма на Прикарпатті. Матір залишила своїх дітей і вже кілька місяців не навідується додому. Щоб відшукати її, дітлахи написали оголошення та розклеїли на вулицях Івано-Франківська. Чому жінка пішла з дому та чи їй вдалося її зрештою відшукати? Жанна Дучак з'ясовувала. Допоможіть знайти маму. Вона покинула мене, братів і сестру. Батькові самому важко. Ось такими незвичними оголошеннями обклеїли цю вулицю. Тим, хто знайде жінку, автор тексту обіцяє винагороду – 200 гривень. Замість фотографії зниклої жінки – копія сторінки з її паспорта і контакти шукача. 15-річний Богдан мешкає в селі Тязів разом з батьком. Мами, каже, не бачив уже майже 2 місяці. Всі хочуть, щоб мама була, але нема. Хочу, щоб вона не пила, не курила. Де дружина Ольга, чоловік не знає. Кидає сім'ю жінка не вперше. Почала випивати та зникати з дому кілька років тому. Появилася там, знов пропала. Так, верталася. Жила зі мною, допомагала. Ну, якщо твереза щось робила, ну, як починає пити, то все. Що мати любить випити, діти знають. Однак все одно без неї сумують, розповідає рідний брат Ольги Руслан. Щоб повернути жінку, родичі щоразу роблять усе можливе. Тато розшукував цей. Ми так дивилися по Франківську. Там на базарі, на вокзалі, там усюди. То місто велике, то ж не можеш так її знайти. Вона переховується. У подружжя 7 спільних дітей. Найстаршому 17, а найменшому трохи більше року. Доглядають за немовлям у сім'ї нині всі по черзі. Офіційно Василь уже кілька років батько-одинак. Материнських прав, каже, позбавив Ольгу ще у 2013-му. Сподівався, це змусить дружину відмовитись від спиртного. Запевняє, назад більше її не прийме. Як діти попросять, все одно я визвав міліцію, вона говорить з міліцією зі мною. Лишити дітей і розвернутися піти, чи як? І ще на що нічого не ніякої відповідальності не мати. Що Василь сам зможе виховувати 7 дітей, працівники органу опіки не відразу повірили. Намагалися позбавити батьківських прав і його. Та чоловік виграв суд. Я відвідую цю сім'ю. Вона знаходиться у нас на обліку ОТГ. Всі, що вони нам просять, ми завжди допомагаємо. Утім, кажуть соціальні працівники, якщо помітять, що батько не справляється зі своїми обов'язками, дітей у нього заберуть. Жанна Дучак, знову Автонас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. У Грузії на посаду прем'єра запропонували очільника МВС Георгія Гахарію. Офіційну заяву зробив голова керівної партії «Грузинська мрія» Бідзіні Іванішвілі. Напередодні проти кандидатури Гахарії протестували сотні людей перед будівлею парламенту. Як міністра МВС, його вважають відповідальним за жорстокий розгін акції протесту у червні цього року, коли постраждали понад 200 людей. Конституційний суд Вірменії сьогодні оголосить рішення у справі колишнього президента країни Роберта Кочаряна. Його звинувачують у поваленні конституційного ладу у березні 2008-го, коли внаслідок розгону багатотисячної акції протесту загинуло 10 людей, а понад 250 зазнали поранень. Сам Кочарян усі звинувачення відкидає та заявляє, що його переслідування є політичною помстою з боку нового прем'єр-міністра країни Нікола Пашиняна. Ураган Доріан ослаб до 2-ї категорії та залишає Багамські острови. Після кількаденних злив там вирують потужні повені. Жертвами негоди стали щонайменше 7 людей. 13 тисяч осель зруйновані або дуже пошкоджені. Наступною удар стихії готується прийняти Флорида. Там буревій очікують сьогодні ввечері. Попри ослаблення стихії, у Північній Кароліні оголосили надзвичайний стан. Мовляв, розхолоджуватися не варто. У штатах Джорджія, Північна і Південна Кароліна мільйони мешканців прибережних районів залишили свої домівки, очікують, що Доріан достанеться туди у четвер.
У бельгійському місті Антверпен прогримів вибух. Три будинки зруйновані, а в розташованих поруч потрощило шибки. З-під завалів рятувальники дістали двох постраждалих. Вони у важкому стані. Що спричинило обвалення, з'ясовують. За словами очевидців, в одній з будівель саме тривали ремонтні роботи. Але чи пов'язано це з вибухом, невідомо. В Іспанії під час концерту загинула місцева поп-зірка Хуана Сайнс Гарсія через несправний салют. 30-річна співачка якраз виступала на сцені, коли у неї влучив картридж від піротехнічного пристрою. Непритомно її доправили до лікарні, однак урятувати життя не змогли. Через інцидент розпочали перевірки на підприємстві, що виготовляло браковану піротехніку. Прилад, що розпізнає підробний алкоголь, вигадали шотландські науковці. Розробили його, щоб насамперед захистити всіх поціновувачів якісного скотчу. Докладніше про новинку далі. Компаніям, які заробляють на підробному алкоголі, варто непокоїтися. Шотландські науковці винайшли штучний язик – пристрій, який умить розпізнає фальшивку. Виробник віскі знає, яким має бути унікальний смак його марки алкогольного напою. Відповідно до такої концепції створюють рекламну кампанію. Коли ж смак продукту відрізняється, виробники мають знати, у чому проблема. Чи в порушення технології виробництва, чи в тому, що на ринок випускають підробку. Тепер ми зможемо це з'ясувати. Пристрій складається з мікроскопічних золотих та алюмінієвих частинок, які вступають в реакцію з алкоголем або іншими рідинами. За результатами можна визначити вік і склад речовини, причому не лише алкоголю. Його можна використовувати для перевірки парфумів чи виявлення отрути, навіть для досліджень змін у хімічному складі води в річках. Наприклад, коли у водойму потрапляє шкідлива речовина. Тож за допомогою нашого штучного язика можна куштувати й те, що людина на зуб ніколи не спробує. Усе ж найчастіше винахід планують застосовувати для перевіряння алкогольних напоїв. Адже для шотландців, шанувальників якісного скотчу, це нагальна проблема. Завжди є люди, які стараються обдурити когось і заробити на цьому, особливо враховуючи те, як віскі зросло у ціні протягом останніх 10 років. До прикладу, лише торік з Британії експортували віскі на суму в майже 5 мільярдів фунтів. Проте, чи не кожна друга пляшка виявилася підробкою. Анна Філь, Марта Хаєцька, новини, телеканал «Інтер». Не поділили місце на водопої. У Національному парку у Південній Африканській Республіці побилися слони, носорожиця. Бійку зняли відвідувачі заповідника. Мати з дитинчам були біля води, коли до них наблизився слон. Носорожині це не сподобалося, і вона пішла в атаку. У сутичці мало не постраждало носороження. Зрештою, йому вдалося відбігти на безпечну відстань. Утім, згодом слон прогнав обох. Жюрі Букерівської премії оприлюднило короткий список номінантів. До нього увійшли 6 авторів, зокрема Маргарет Етвуд із романом «The Tastements». Це продовження антиутопії «Розповідь служниці», за якою зняли популярний серіал. А також роман «Кіхот» Салмана Ружді, лауреата Букерівської премії 81-го року. Ця нагорода – одна з найпрестижніших у галузі літератури. Щороку нею відзначають авторів найкращих творів англійською мовою. У Черкасах місцевий житель передав до музею унікальну знахідку. 4 книги, датовані початком 17-18 століть. Ці стародруки Тимофій Назаренко знайшов на своєму городі ще кілька років тому, але не надав їм особливого значення. Нещодавно його родина згадала про старовинні видання та вирішила передати їх до Черкаського краєзнавчого музею. Після попереднього обстеження музейники встановили, що усі 4 книги або рукописні, або друковані копії старовинних церковних літописів старообрядців. На приватних аукціонах їхня вартість сягає $1000. Нині краєзнавці реставрують книжки і згодом виставлять в експозиції музею. Я їм спочатку значення особливо не придав, тому що тут знаходили багато чого всякого, ну, не цінного, але все-таки старовинно. Там і глечики, і патрони, і боєприпаси якісь, і кістки різні. От, я їх просто одложив у дровник в сухе місце, положив і благополучно на декілька років забув. А потім поїхали в Вінницький краєзнавчий музей, були там в гостях, зайшли і щось мене згадав. Дійсно, це 17 століття. Зараз це знахідки такі, це рідкість.
місці. От я думаю, вони вже більшість знаходяться або в якихось державних музеях, або в бібліотеках державних таких знаменитих, або десь в приватних колекціях. На цьому в мене поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою і до зустрічі завтра на Інтері.